Во второй части конференции «Досвид мест в сфере энергосбережения» состоялась демонстрационная сессия. Участники конференции проехали по объектам Славутича, созданных в рамках грантового проекта Европейского союза. Пилотный проект за реализацией плану дій сталого енергетичного розвитку міста Славутича до 2020 року, здійснення термомодернізації двох муніципальних об'єктів бюджетної сфери. Екскурсія почалась во второй школі, где участники конференции ознакомились с проведением в школе термомодернизации. Достаточно подробно о сложностях проведения термомодернизации рассказал руководитель ЕСКО «Энергопроект». Когда сбили плитку, то по одной из стен перепад по вертикали высоты был 32 сантиметра. Дал несколько советов для реализации подобных европейских проектов на местах. Бывает такое, что на 90% объектов через месяц после закончения их ремонта уже есть трещины на фасаде. Особенно на углах вікон, на каких-то стыках и так далее. То есть ми цей об'єкт, утеплення було завершене минулого року, десь уже під морози, там не пам'ятаю, може там ноябрь місяць, об'єкт цей оглядався енергоменеджером. Ответил на многочисленные вопросы, в том числе и во время посещения подвального помещения школы, где расположено управление сложной, но весьма эффективной и продвинутой системой воздуховодов. Ми сьогодні на фінальній стадії уже почуваємося щасливими, тому що фінальна стадія завжди демонструє результат нашої спільної з вами роботи. А коли ця робота спрямована для нашого молодого покоління, для наших дітей, це велика дяка і велика шана на багато років. Тому що ми можемо тисячу разів розказувати в теорії, на заняттях, що таке енергоефективність. А коли діти приходять і знають, що моя школа енергоефективна, моя школа, я її люблю, воно справді діє. І ми дуже раді, що такий приклад, приклад дорослих, приклад розумного господарювання, приклад питання енергоефективності у нас наглядний, у нас з'явився, ми підтримуємо тепер новий бренд, який нас рухає. Ми тільки починаємо. Юрій Кирилович сказав, що у нас багато планів, дійсно так. І, можливо, ми з вами тут зустрінемося і будемо хвалитися ще новими планами. Після посещення школи учасники конференції побували на блочно-модульній котельній ТОВ «Енергогенерація», яка працює на альтернативних видах топлива. Крім розказу їх персоналу о системі роботи котельної, небольшу лекцію провів і почетний мер Славутича Удовиченко. Ми повинні очистити гарненько, під контролем, прямо чистки. Постачальником щепи буде УЖКХ. Слава Богу! І везти сюди без ніяких посередників. Демонстраційна сесія продовжилася в дитячому садику «Калинка», де також проведена термомодернізація. А ми пообщались з учасниками конференції, як би підводя ітоги цього насиченого дня. Напомню, що проєкт почав внедрятися в рамках угоди мерів ще в 2009 році, а його успішна реалізація дозволяє двигатися далі і Славутичу, і Україні. Європейці визначили Славутич як демонстраційну модель. Оці проекти, вони її носять демонстраційний характер. Це означає, що вони все робили для того, щоб ці проекти потім тиражувати технології всього процесу термомодернізації. І вже багато представників міст угоди мерів, об'єднані територіальні громади є, для того, щоб вони дивились, як це треба робити, дивились, яку інфраструктуру треба для того, щоб реалізувати такі проекти, створювати, як приймати участь в конкурсі, як перемагати. Звісно, що поїздок буде дуже багато до Славутича, ми будемо ділитись досвідом, але разом з тим це позитивно, тому що таким чином ми продовжуємо наш проєкт зміни обліку самого Славутича, тому що це не тільки енергозбереження, не тільки енергоефективність, а це зміна архітектурно-художнього обліку. Одне прикро мені, що проєкт довго реалізується, але України бояться, тому, ви знаєте чому, крадуть більше, чим треба. І тому виявляється, що цей процес треба проходити. І я кажу діткам, яким я обіцяв, що цей садочок буде мати такий вигляд, і вони повиростали ви давно в школі. Тепер треба на порядку денному перша школа, ліцей, тут ще роботи багато, на другій школі покрівля. Чи є ресурс? Є ресурс. Ми дуже вдало з вами провели тоді політику участь
участі за дорученням НЕКа, проведення громадських обговорення щодо будівництва централізованого сховища. Ми запропонували і сформулювали пункт закону. Закон прийнятий, 10% від обсягу будівельних робіт на розвиток інфраструктури Іванківського, Поліського районів, але першим стоїть Славутич. Тобто ми можемо казати, що Європа місту Славутичу довіряє. Абсолютно. І це дуже важливо. Ви чули сьогодні зауваження до інших міст, до невдалих проєктів. Ви бачили, коли демонстрували європейці цю вату, яку закупили за європейські гроші, і на зиму залишили під відкритим небом. Не знайшли навіть сарайчика, щоб її зберегти. Хіба це влада? Дуже важливо демонструвати те, що ми спроможні реалізувати такі проєкти, а для них довіра – це дуже величезне. Це довіра більше працює, чим навіть якісь папірці. Це дуже позитивний, якби, позитивний досвід. І Славутич, є в Славутич, що повчитися, і ми будемо намагатись вчити Славутич, тому що і наші сусіди, і далеко їздити не треба, позитивне все є. У нас, ми живемо в Європі, і Європа, як я завжди кажу, Європа повинна прийти. Ми повинні зробити такі умови, щоб Європа прийшла до нас, не ми в Європі йшли. Тому що ми є європейці. Ось Славутич є цей приклад, що сюди європейці йдуть, тому що тут створені такі певні умови для цього. А ще ми поінтересувалися у координатора грантового проєкту Європейського Союзу. Ми на цьому останавливаємося, ілі Славутич буде реалізовувати і нові проєкти? Тільки ми вже є переможцем наступного грантового конкурсу, вже по іншій угоді мері за економічне зростання. І там також ще буде демонстраційний проєкт, ще один демонстраційний проєкт для України, але вже дещо іншого спрямування, саме спрямовано на економічний розвиток і створення інфраструктури для започаткування нових виробництв і нових сервісів для бізнесу, що буде сприяти хоча б стабілізації, а ми сподіваємося, буде сприяти подальшому розвитку міста Славутичі в сфері економіки. А ми можемо помічтати створити в Славутичі експериментальний город для України, образцово-показательний, ну, як раніше ГДР було, щоб в країні був город, який можна ввести і показувати. Звісно, ми не тільки можемо помічтати, ми вже намагаємося це створити. На минулому засіданні міської ради більшістю депутатів було підтримана ідея і концепція створення енергетичного кооперативу в місті Славутичі. Що це означає? Що місто є членом енергетичного кооперативу, який створюється, потужності якого а це будівництво сонячної електростанції на об'єктах комунальної форми власності, як внесок, пайовий внесок громади до цього кооперативу, на який ми можемо мати прибуток від реалізації електричної енергії по зеленому тарифу, а за рахунок цього прибутку формуємо фонд енергоефективності, з якого на поворотній основі револьверний фонд, за кошти якого славутичани зможуть реалізувати інвестиційні свої проекти, інвестуючи в своє власне житло, також і громада зможе реалізувати проекти з енергозбереження на інших об'єктах, і створювати подібні тому, як Калинка і загальноосвітня школа номер 2. Оскільки даний проект є демонстраційним, ми всі сили приложили для того, щоб об'єкти, які ми зробили, вони були європейські і демонстраційні, були приміром як для інших об'єктів міста Славутич, так і для інших об'єктів України. Я думаю, що це не точка, це многоточие, которая продолжится новыми интересными проектами с Европейским Союзом. И оценка Европейской комиссии, и оценка команды поддержки программы Европейской комиссии – это то, что славутические объекты по термомодернизации являются одними из лучших. А в финале мы пообщались с мэром города Славутича и узнали, тяжело ли мэру постоянно отчитываться за реализацию проектов. Ну, когда все хорошо, то, конечно же, не тяжело. Нам действительно удалось реализовать эти проекты, реализовать их на хорошем уровне. Мы сегодня слышали, что проблем по Украине 11 городов реализуют проекты. Очень много, очень много. Все очень непросто. Много политики, много технических проблем. Правильно сказали европейские консультанты. Иногда мы гонимся за дешевизной, а эта дешевизна не позволяет реализовать технологии,
А наши европейские эксперты очень четко следят за этим. То есть не выполнить технологию невозможно. Все имеет свою цену, это нужно учитывать. Славутичу удалось, мы действительно реализовали проект на высоком уровне, на хорошем уровне, и мы видим этот результат. Когда все правильно сделано, есть соответствующий результат. Итогами конференции, вот вы лично довольны? Безусловно, мы рады, что к нам приехали наши партнеры, европейские партнеры, областная администрация представлена, Евросоюз, представитель посетил Славутич. Внимание к нам колоссальное, и, конечно же, мы этим довольны. Мы довольны тем, как проходят дискуссии, мы обсуждаем непосредственно те вопросы, которые нам интересны практически. А почему именно так? Какие есть проблемы, с чем мы сталкивались? И это интересует наших партнеров. Мы сегодня подписали соглашение с городом Мена Черниговской области о сотрудничестве. Они реализуют пилотный проект в освещении. И нам тоже есть чему поучиться в этом. Там те же требования, там те же европейские эксперты. И поэтому нам важно понимать, как делать правильно наружное освещение. Мы начали этот путь. Мы Дружбы народов поменяли пару лет назад освещение. Но я недоволен этой работой. Честно скажу, есть претензии и к оборудованию. Мы погнали за дешевизной. Система прозора никуда не девалась, но сейчас мы знаем, как с этим бороться. Есть жесткие, четкие требования по соответствующим технологиям, их нужно выполнять.